коли вчитель англійської мови покликав до дошки Кетлін, дівчинка запанікувала. Вона перевела з іншої школи і ще не проходила цієї теми. Клас дружно сміявся з її помилок, але вчитель миттєво вступився за неї. «Вона може наздогнати кожного з вас вже на цьому тижні», – зауважив він. Навіть через багато років Кетлін із вдячністю згадувала цей момент. «Того дня я почала докладати усі свої зусилля, щоб навчитись правильно писати». Зрештою, Кетлін Паркер за свої твори отримала Пулітцерівську премію. Ісус, живучи на нашій землі, теж заступався за беззахисних та знедолених. Коли учні не допускали до вчителя дітей, це викликало в нього неабияке обурення. Наш Господь також поставив у приклад представника знехтуваної етнічної групи, коли розповів притчу, в якій головним і позитивним героєм був самаритянин. Біля криниці він дав живу надію самаритянці, що знаходилась у духовних пошуках. Він захистив жінку, яку спіймали на перелюбі. Нарешті, коли ми всі були ще немічними у гріхах, він дав за нас своє життя. Коли ми захищаємо знедолених, зневажених, то даємо їм шанс реалізувати свій внутрішній потенціал. Ми виявляємо цим справжню любов і відображаємо приклад самого Ісуса.